Діще паляться в польських медіях не в якісь там кропка над «і», а юж в впливових медіях Мінела Джуджеста з Рахонім. Поважні політиці повіділи, що Юрген Рот своє кщонце писав о вонтку якогось мена з билего ВСІ, який був куратором проведення люб в приготуванні того морду смолянського. Але сенс не в нім, сенс в тим, що в лістах подорожуючих, ліцонцях тим туполєвим до Смоленська був Ярослав Качинський. А то значить, якби Путін забив ще і Ярослава Качинського, то Польща стала би цілковіче курецьким сателітом путиновської Росії. Верховенство шпіхов і пожитечних ідіотів. Куревська демократія. З сетками впливових на маси, біомаси польські, впливових пожитечних ідіотів, діляючих не на рації стану, а на здрави стану польське. Ну, вече самі розумієте, що Марта Качинська, ктурей би найбільше би залежала, якби не застала ще Ярослава Качинського на тій катастрофі, би сама, ну я, вона ще так, ну дітка ще, так в політичному сенсі мовимо, сама би не потягнула би то. Антоні Мачеревич зостав ще, як і мільйони публічності пожондних реальних поляків, клаунами, клауном би зостав ще, ренегатом. В польській політиці всюди, його так шмяли, ще би там карикатури малювали, як і росіяни би тим самим би заїли ще публіцищі і спіндоктожа. І рівніш там сетки здрайців з польської сторони, політиків, рухи те далі, хто би щось попроваджував би. Солідарна Польща, як ми віємо, дякую Богу, попроваджував Бог всіхмогонця, що Ярослав Качинський зостав ще живий. І то навіть Солідарна Польща відділила ще, бо їй треба було, ну то справедливі треба, то пісвальче-вальче, і ніць не вигрила. Але хвілечки, терпливіше, толерантніше до тієї політики, розділила ще Солідарна Польща навіть, яка приїхала почонгами, що дінки Богу, що чи нормальні політиці теж не полічили. Чи ктури і терас відмовляли, і публікації друкували, писали в стороні офер смоленських. За сторони ПО, там може хтось там, не пам'ятав докладні, там не за сторони смоленського, з СЛД може сторони. Круто, я знам, що то таке. Був кедись на посідженні родин офер Небесної Сотні Майдана лятом, коли їм пропонували якісь пінінзи з жонда. Що там було, я пам'ятав, ніде нікому не бенде описував, але я розумію то людське. І розуміє рівніш родини офер смоленських. Але тим всім би на тилі маніпулювали, якби ніде в Україні не маніпулювали, бо якісь би маніпулятори прийшли би, а там стражниці з правого сектора, щоб чутка тих паскуд люб на передню лінію фронту, до тих ЛНР, ДНР, до тих сепаратистичних републік, разом з Айдаром вибіжили на передню лінію і іч на Шилітера. А в Польщі то неможливо, бо в Польщі то така квітнувша демократія, така спшидовчиня демократія, там, де паскуди
маем верховенство в этой демократии над нормальными людьми, которые хотят нормальной демократии. Это уже политологичная вещь. На этой подставе можно так всюду, в Польше, гвалчить, забиять, и поляков по самому святу, и до Польши приехать там российскими човгами, позабиять, погвалчить, дорогу жучить, а потом поляцы поведут, не, нормально, тут так сами бы поляцы себе ржнели, не страшного, никто нас не забиял, бо мы ж никого не забиели. Для чего нас повинні забить? Тільки за то, що ми там правди мовимо. То такі фільміки фабулярні, і Пеовські, і Комуховські, і Путиновські, роблять самоподваження підстави тієї правди. Холодної, зимної, смерть сонця, неприємної, але правди. Так що поляці... Нестепи бы Польска стала на тиле паскудским сателлитом, некоторые могут поверить, что то не бы то выгоднее было бы для Украины, гдиби были ПУ-овские здрайцы бы зжондили в Польше, бо они там что-то там кивают в бок националистов украинских, же а там мельчим за Жечь Волынском, же не бы то бы. Але это я вем бы, что бы ни бы то, что бы было и что стало с чем в той Польске или пожиточных идиотов. Мишка Мікі, Брауни, Шмауни, Райди Антикатинські, як гжибіця в Польске зачало вирастати. Ойнеровцы, фалангопцы, ружные рухи, которые куди, только в кчонашках, в якісь там... Пара пул і пул особ було якісь там 17 роки, лята там 20, 30, 40, якісь там сполечні, якісь там два ідіоти, що ж там вимишлили. Так само вимишлили поляці, як коли в 90-х літах дали дялки українцям. І вони там пошли всіше. Я так заздрощив. Курди, може, дялки, там щось там вирощують, може, там якісь яблоньки посадять, якісь там квятушки, так пінкне, своя земля. Ну, по 6-5 лет, już от тих дялок ніч не залишилося, поспідавали, нікому то не треба, треба братися ж до нормальної праці, роботи і купити лепі там два ворка картофельки, земняков, ніж на тих дялках, щось там ціла лята лятач. Ну, так само і з рухами сполечними, публічними в Польщі. На початку, знову Заходєвський упав, і пішли потенжні рухи, якісь ідіоти там, один і пул ідіота вийшли і написали якомусь декларацію, там був Болеслав Пасецький, є ще там якийсь Губнєцький, Смруджєцький, є ще якийсь там Паскуджєцький. Є рух за нами, поляці, мальовач мост Понятовського, а потім збужить його, і на новий ми новий мир построїм, хто був нічим, тим ружним бздити. Так би виглядала Польща, як жаден вкрай не виглядав би, гдиби Бог не проваджав там польським. Так що поляці, Польська нахпер, християнська Польська, і вижучче то всі балаган з вашої польської голови. І яко немовлянта зачніче поново бить роснуть поляким, а не якимсь пожитечним ідіотом, політика которого скерована навіть против самих собі.